Дорога церква Ісуса Христа, до цього місця усім нам допоміг Господь. Я хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Рік минає, але життя наше продовжує Бог, і Божа милість ще до нас обновляється. Книга Буття, 32 розділ, слово, яке вже було згадане братом Славіком, але я читаю це слово, книга Буття, 32 розділ з першого вірша. «І встав Лаван рано вранці і поцілував онуків своїх і дочок своїх, і поблагословив їх. І пішов та й вернувся Лаван до місця свого, а Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі ангели. І Яків сказав, коли їх побачив, це Божий табір. І він назвав ім'я тому місцю Маханаїм, і послав Яків послів перед собою до Ісава, брата свого, до землі Сеїр, до краю Едемського, і наказав їм, говорячи, скажіть так моєму панові Ісавові, так сказав раб твій Яків. Я мешкав з Лаваном і затримався аж дотепер, і маю я вола та осла, і отару, і раба, і невільницю, і я послав розказати панові моєму, щоб знайти милість в очах твоїх. І вернулися посли до Якова та й сказали, ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також іде назустріч тобі, і 400 людей з ним. І Яків сильно злякався і був затурбований. І він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюди на 2 табори. І сказав, коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позосталий табір. І Яків промовив, Боже, батька мого Авраама, і Боже, батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Для нас дуже відомий чоловік на ім'я Яків, відомий для нас Ісав. Я нагадаю перед тим, що було, коли знав Ісав про те, що Яків отримав благословіння батька неправдою, Ісава появилось особливе зло в серці до свого брата Якова. Лютість появилася особливо велика, що він був готовий його забити. Коли це почула мама Ревека, вона сказала до Якова, що ти йди до мого брата Лавана і там побудь певний час, поки стихне ось цей гнів твого брата Ісава. Але приходить момент в житті Якова, коли він вже був Лавана 20 років, відбув, і Бог каже, тепер вертайся назад до своєї батьківщини. Яків, якого особливо там благословив Бог, він мав великий достаток, він бере своїх жінок, бере своїх дітей, бере все своє імущество і втікає від Лавана. Тікаючи від Лавана на 3-й день, коли Лаван знав, що втік Яків, Біблія каже, що він почав доганяти Якова, який Лаван теж мав відповідне зло до Якова, але з'явився йому Бог, каже, не роби йому ніякого зла. І коли Лаван зустрівся з Яковом, вони попрощалися, і Лаван пішов на свою дорогу, а Яків пішов на свою дорогу. Перед ним було майбутнє. Він послав послів перед собою, щоб сказали Ісавові, що ось іде назустріч тобі твій брат Яків з подарунками, щоб знайти милість в твоїх очах. Але ось прийшли посли і кажуть, і назустріч тобі, Яків, іде Ісав, і мало того, 400 людей з ним іде. І від цієї звістки сильно злякався Яків. Напевно, приходила, можливо, йому думка, може мені вернутися назад до свого тестя. Але вже назад не можна вернутися в минуле. А потрібно вперед іти, та й Бог сказав йому. І ось між минулим і майбутнім, як і в переживанні. Господи, що буде далі? Але я радий, що в Якова був Пенуїл,
місто Пеноїл. Він там остався сам. І він починав просити в Бога благословіння. Господи, благослови. І як і ми знаємо, Бог благословив, хоча кульгаючий, але йшов Богом благословений. Сьогодні ми прощаємося з цим роком. Ми назад вже не підемо в минуле оцей рік, а ми дивимося в майбутнє сьогодні. Ми дякуємо Богу за минулий рік, були приємні, можливо, спогади. Можливо, для цей рік комусь би особливо сліз приніс, але вже він пішов в забуття. І ми сьогодні дивимося на новий рік, як на майбутній час. І сьогодні люди особливо переживані, а що буде завтра? Що буде ось в цьому новому році? Люди цього світу особливо переживають. Хтось інколи в паніку падає. Але Божий народ, Божі діти, в них інші погляди на майбутній час. І я хотів би на деякі думки зупинитися, коли ми говоримо за майбутній час. Саме перше, що хотів би сказати, що ми не можемо жити майбутнім часом, бо майбутнє не в нашій з вами владі. І тому необхідно жити сьогоднішнім днем. Скільки людей вони живуть майбутнім часом? А ці люди, які живуть майбутнім, вони мало що можуть зробити, як в цьому вірші було згадано. Вони тільки думають, що вони зроблять ось те, інше, третє, і говорять, що десь вони зроблять, хоча маючи можливість сьогодні зробити, але відкладають на майбутнє. Дорогі мої, завтрашній день ми не раз чуємо, що він не наш, вчора минуло, але сьогодні наш з вами день. І тому, що ми можемо робити сьогодні, робімо сьогодні. Бо ми не знаємо, скільки Бог для нас назначив життя. Стільки людей, коли вже їхнє життя на схилі років, коли відходить життя їхнього, вони кажуть, я так міг багато ще зробити, але не можу. Оці люди, вони живуть майбутнім часом. Вони говорять, які десь потім зроблять, а сьогодні не роблять. Є речі взагалі, які ми не можемо відкладати на завтрашній день. Це спасіння душі, це примирення з братом, сестрою. Ми не можемо ось ці особливі речі відкладати на майбутній час. Інколи оці переживання за майбутній час, вони не дають людині щасливе сьогоднішнє життя. Коли все добре, а людина вникла в новини цього світу інколи, і потім вже не може спокійно спати, переживає, хоча не настав цей час, про що там, наприклад, новина говорить, а ось вже переживає. І ці переживання про майбутній час, вони не дають спокійне, щасливе життя сьогодні, коли все добре навколо нас. Тому живім сьогоднішнім днем. Я думаю, Яків, він не уявляв таку зустріч, яка відбудеться з Ісавом. Напевно, він не уявляв, що вона буде якось інакшою, але вона була щасливою. Скільки сьогодні ми будемо рисуємо собі наше майбутнє, ми самі рисуємо і не плануємо собі ось так і інше, і від цього переживаємо. Бо проблема є в тому, що не Бог нам сказав майбутнє, а ми нарисували собі. І вже від цього переживаємо. Тому живімо сьогоднішнім днем. Другий момент, коли ми говоримо за майбутнє. Яким буде наше майбутнє, має велике значення, яким було наше минуле. Я не пророк, але можу сказати, що проросте це насіння те, що ми сіяли, бо це є закон сіяння і жатви. Якщо я сіяв недобре, то я не пожну благословіння. Дозвольте мені звернутися до вас, дорога, особливо молодь. Якщо ми хочемо мати щасливе майбутнє життя, то має особливе значення, що ми сіємо сьогодні, що ми сіяли в цьому році, має велике значення. Воно проросте, і це нас буде чекати, ось ця жатва. Саме Яків, який переживав за майбутню зустріч з Ісавом, він це було пов'язане з його минулим. 20 років назад. Так буває. Неправильні моменти в минулому житті. Вони не дають для людини майбутнє щасливе життя. Воно навіть не дає щасливо жити сьогодні. Ось і минулі не розв'язані інколи вузли. Вони так не дають щасливе життя для людини. І тому, дорогі мої брати і сестри, якщо в нашому житті минулому є ще ці нерозв'язані вузли, десь не примирені з кимось, не входьмо в новий рік всім, а розв'яжімося. Сьогодні нам ще Бог дає гарну, добру можливість, щоб йти в новий рік іншою людиною. Тому, якщо дивитися на наших предків,
то вони сіяли, вони вкладали ціну і дали майбутнє, гарне життя, яке Бог дав для нас. Свободу ми маємо сьогодні, бо був час, коли сіяли. Молилися: Господи, дай щасливе життя для дітей, для молоді, для покоління іншого. І Бог благословив. А сьогодні що сіємо ми? Це будемо ми пожинати. Разом з тим, коли ми говоримо за майбутнє, то ми кажемо: нема майбутнього без минулого. Щоб нам правильно рухатись в майбутньому, нам необхідно завжди дивитися, не завжди, а інколи дивитися назад, робити певні висновки, ставити відповідні собі якісь цілі. Отак, як ми їдемо в автомобілі, і в нас в машині є дзеркало заднього виду. Для того, щоб нам не попасти в катастрофу, ми не раз заглядаємо і дивимося назад. Щоб нас не була катастрофа, ми не можемо дивитися тільки вперед або ж завжди назад. Отак само і тут. Ми не можемо дивитися тільки вперед, забуваючи минуле. Потрібно подивитися минуле наше, навіть цей рік, який пройшов, початок цього року, що обіцяв я Богові, які цілі ставив я, можливо, я не виконав їх, і зробити певні висновки. І з новими силами поставити знову відповідні, можливо, цілі, покаятись перед Богом і війти в цей новий рік. І з новими бажаннями, новими цілями і так далі зробити висновок з минулого року. Четвертий момент. Коли ми говоримо за наше майбутнє, важливо сказати, що майбутнє наше, воно в руках нашого Бога. І це саме приємно знати. Багато людей, вони хотіли би знати наперед, що буде. І є люди, які хотіли би мати таку владу, ось предсказувати наперед. Але ніхто з людей на землі не має владу знати наперед. Одне написано в Божому Слові, що Дух Святий нагадає вам, не нагадає, а скаже вам про майбутнє. Виявляється, є те, що говорить Дух Святий для своєї церкви, відкриває своїм рабам. І ми, зокрема, деякі речі, можливо, знаємо. Але більшість від нас, ми кажемо, сховано. Але ми являємося Божими дітьми. А Бог наш, Він наше майбутнє знає. Всі наші дні пораховані ним, Він знає, що, який рік цей буде. І якщо ми являємося Його власністю, Його дітьми, то чи нам потрібно переживати? Переді мною було це слово «не бійся». Якщо ми Його дітьми, то Він проведе нас і майбутню дорогу. Оцей новий рік, Він знає, як провести свій народ. Він знає, яка в кого сім'я. Він знає, можливо, що в тебе, можливо, чоловік не має такого здоров'я. Може, взагалі чоловіка немає. Добре людині думати про майбутнє, коли все йде гаразд. Але є ті, які, можливо, сироти переживають, а яке в мене майбутнє. Але ми знаємо, що наш Бог, Він знає, як навіть дати повеління для ворони. І вона приносить поживу для Божого чоловіка Ілії. Він знає, як прокормити свій народ. Він знає, як поставити хліб на стіл. Він знає. Не раз Дух Святий говорив, що часи зміняться. Але ми знаємо, що Божий народ, Він має майбутність. Бог прокормить, бо в центрі нашого життя являється Ісус Христос. Тому нехай нас Бог благословить завжди. Надіятись на Бога. Триматися міцно Божої руки. І пам'ятати, що наше майбутнє в Його руках. Він знає наше майбутнє. Колись Ізраїль, позаді єгиптяни за ним, а переді Червоне море. Здавалося б, майбутнього не стало. Чому Господь нас вивів? Але Бог каже: Мойсей, я хочу явити свою славу серед свого народу. Ану, простягни ну палицю на море, і море розтоплюється, а Божий народ суходолом проходить. Отак веде Бог свій народ Ізраїля. І так проведе нас Бог. Він знає чудесами, як провести, взяти на свої рамена і проведе свій народ. Колись юдейський народ вийшов наказ від цара Артаксеркса всіх юдеїв винищити. Здається, нема майбутнього. Але Божий народ закладає пост, молитву, і все змінюється, і стає майбутнє для юдейського народу. Коли юдейський народ був в полоні 70 років, напевно, батьки переживали, яке буде майбутнє наших дітей, коли кінчиться ось цей полон. І я думаю, Бог, який бачив оці думки людей, батьків особливо, Він сказав до Єремії: Єремія, запиши ці слова. Так говорить Господь, я маю про вас наміри, не наміри на зло, а наміри вам дати майбутність і надію. Це так приємно знати, що наш Бог, Він попіклувався про наше майбутнє. І останній момент, я хотів би наголосити, що наше майбутнє, воно не на цій землі,
а воно в небесах. А це саме головне знати. Не так уважно, можливо, як пройде моє земне життя. Не так уважно, можливо, чи я буду великим багатим, чи якийсь в світі буду велика людина. Має важливо, що моє майбутнє отам в небесах. Тоді не важко, навіть, можливо, за місто виведуть, і Стефана там побувають каміннями. І хтось думає, ну, Стефан, ти не думаєш за свою майбутність. Але саме він – це той, який думав. Коли страчували, я думаю, чоловіків забирали від сімей в час переслідування. Напевно, хтось думав і дивувався, ну, що ці люди роблять? Вони не думають за майбутність свою, не думають за майбутність своєї сім'ї. Але саме ці люди, вони думали про майбутнє. Чому? Бо вони знали, що їхнє майбутнє, воно не на цій землі, а воно там, в небесах, де на нас чекає і Ісус Христос. Слава нашому Господу! Наше майбутнє, воно в небесах. Дорога молодь, дорогі брати мої і сестри, можливо, у цьому зібранні ще є ті люди, які не віддали своє життя для Бога, які попіклувалися про майбутнє на землі, а ось майбутнє в небесах, не попіклувався про душу свою, то ще двері ковчегу не відкриті. Він ще кличе і призиває, і каже, хто струджений і обстяжений, прийдіть до мене, я вам дам цей спокій. Є ще рік Господнє помилування. Годинник показує нам, що через годину буде Новий рік. Але, друзі дорогі, Церква Божа, ще рік Господнє помилування продовжується. Годинник небесний ще не дійшов до кінця. Але все показує на те, що приходить все до завершення. І як добре, коли ми знаємо, ми війшли в ковчег, і я спасений. Коли земне життя закінчиться, я маю вічність з моїм Господом. Один чоловік каже, я маю гарну ниву, родила цього року мене. Це Христос розповідав. І ось що я зроблю з цим достатком? Я построю нові клуні, старі зламаю, поскладаю свій достаток і скажу, на багато років хватить, не просто на один навіть. А Бог каже, безумний, цієї ночі, це остання твоя ніч, а душа не спасена. Молодь дорога, діти дорогі, попіклуйтеся про спасіння ваших душ. Це саме важливо. Попіклуйтеся, щоб знати, що я маю вічне життя з Богом. Нараз, можливо, мама, тато плачуть. І казав, сину, відди церкву, іди служи Богові, а ми відкладаємо цей голос. Не вічно духом моєму стучаться, не вічно буде Господь говорити до нас. Але, дорогі мої брати і сестри, коли ще двері Господні кочев відкрити, автор однієї пісні каже, тебе на зібрання Божий Дух привів. Для чого? Щоб ти спасіння для душі знайшов. Давайте ми, дорогі мої, коли ми згадуємо минуле, можливо, неправильне було, розгружімося, покаймося і вийдемо в Новий рік з новими силами, покаяними людьми. І нас благословить Господь. Амінь.